Отже, ми сьогодні з вами будемо говорити про космос. Тому що грецькою мовою вишивка звучить космос. Слово космос. Цікава річ, що інколи нам, щоб зрозуміти самим себе українців, треба глибше заглянути в інші культури і виявити, що там ми знаходимо розгадки своїх власних таємниць. Що тільки підтверджує ту теорію, що Україна була, є і буде колискою всіх світових цивілізацій. Нещодавно вийшла книжка двох полінезійських авторів, вона називається «Батьківщина Атлантів». І ці автори, будучи людьми зовсім не заангажовані на українську тему, вказують, що центром Атлантів, столицею Атлантів є гора Керч, є гора Мітридат в Керчі, що Україна була прабатьківщиною Атлантів, що після Великого льодовика, після загибелі Атлантиди, цивілізація і найперше мова розійшлася по всьому євразійському простору, саме звідси пішли імпульси всіх найбільших культур світу. Це думка полінезійських авторів, яка перегукується із думкою Платона, і з тим, що він писав десь якісь згадки про Атлантиду. Це були дуже древні знання, які були відомі посвяченим в містерії Єгипту. І коли ми говоримо про українську культуру в будь-якому аспекті, вишивка просто найбільш древній, напевно, найбільш універсальний. І, на мою думку, вишивка – це загалом домовний період людства. Це той період людства, про який говорять, що у хроніках Акаші, начебто інформація про першу расу, лемурійську расу, яка була настільки потужною, що в неї не було потреби передавати інформацію словом. Вона просто діяла. Вона діяла через те, що ми можемо назвати первинним імпульсом життя. І первинним імпульсом життя у нас в книзі «Буття», в Євангелії від Івана говориться, спокон віку, спочатку був логос, і логос був життя. Логос в нас перекладається як слово, але в розумінні сучасної людини слово – це дуже звужене поняття цього величезного інформаційного простору, який ми можемо навіть вкласти в поняття логос, а точніше поняття космос. Космос, все буття – це і є той первинний імпульс, який був на початку. Я в цій книжці «Таємопис вишивки» починаю її із космогонії Рігвіда. Найдревніша пам'ятка світу Рігвіда говорить так про початок світу. Буття і небуття тоді не було. Повітря не було, і склепіння неба. Що покривало? Де? Що захищало? Була вода, глибока і безодня. І смерті не було, безсмертя також. Між днем і ніччю не було відміни. Те дихало саме, одне без вітру. І більш нічого не було, крім того. Вкриває пітьма пітьму спокон віку. Цей всесвіт весь, мов океан без світла, той зародок, що хаосом був вкритий, один від сили спеки народився. Любов спочатку виникла від нього, що стала першим для думок насінням. Знайшли зв'язок між сущим і несущим, у серці стежачи думками мудрі. Думок тих промінь наскрізь простягнувся, що на горі було і що зі споду. Там сім'яносці, тут же їх сприймання, зусилля знизу, зверху поривання. Ось така ієрархія. Спершу любов, імпульс любові, з любові думка. І ця думка наскрізь променем простягається у Всесвіті. І таким чином ми отримаємо первинний символ, первинний кодовий запис народження. Світ, а ви мені може підкажете, вже воно як би малювалося, якщо спочатку
Зі спеки народився зародок світла. Так? В ньому народилася любов. Від любові простягнулися думки. І ці думки стали живим насінням для творення Всесвіту. І який символ вам перед очима? Чи хтось може сказати, якщо ми малюємо оцей зародок, так? І любов, яка народжує думку, і ця думка простирається у простір, і якщо ми уявимо собі безмежний простір, безмежний, то я запитувала маленьких дітей в другому класі, так, як вони намалюють цей безмежний простір, і вони правильно вони його намалювали у формі спіралі. Ось подивіться, у мене тут такий медальйончик, це амоніт, це ракушка, яка була десь на початку творення світу скам'яніла, і древні єгиптяни вважали оці ракушки в зрізі своїм символом Амона-Ра, бога сонця, народження Всесвіту. Бачите? Тому оцей первинний символ, той, який ми називаємо золотим перетином, так? Тобто першою моделлю народженого світу. Символ, який зустрічається в різних народів, по-різному він зображається, як рівна лінія, як лінія розгорнута і так далі. І безумовно, що цей символ входить і в тайнопис української вишивки. Бо якщо ми маємо оцей перший посил, народжується імпульс думки, пішла у простір лінія, то якщо взяти оцю за основу ракушку, як модель Всесвіту, то ми побачимо, що ось ця лінія, вона не є суцільною насправді. Ця лінія посилає імпульс. Простираючись у просторі, вона як кардіограма серця. Вона весь час дає імпульс. І якщо ми пам'ятаємо, як виглядає ось будь-який звуковий сигнал, ну, є ще така версія, що оце поняття логоса спочатку був звук. Звук, тому що Всесвіт можна розглядати в різних системах. Можна розглядати в числовій системі, нумерологічній системі, і ми це подивимося, як воно на символах виглядає. Можна розглядати в звуковій системі, і ми отримуємо симфонію, гаму. Так? Можна в кольорах розглядати, можна розглядати в графічних символах, те, що ми називаємо сакральною геометрією, і те, що в нас є космос-вишивка, так, в українці. Дивіться, і коли ми уявляємо собі цю лінію, то вона ж не йде суцільною лінією, вона йде з вібраціями, які весь час змінюються. І ці вібрації, змінюючись, дають коливання. Бачите, ось як виглядає ця ракушка. В процесі руху йдуть коливання. Весь час йдуть коливання. І ці коливання, відображаючись від інших об'єктів думки, творять живі форми життя. І так ми перейдемо з вами уже до того, як на українській вишивці ми бачимо відображення тих первинних форм життя. Якщо ми ловлюємо лише імпульс, пішов звук, пішов імпульс. Спершу це повільний плин, це любов, так? Це тільки поклик любові, посланий у Всесвіт, від єдиного центру, від єдиного серця. Він шукає відгуміння кого? Самого себе. Самого себе, своєї присутності у Всесвіті. І ось так буде виглядати оця лінія, цей перший первинний звуковий сигнал. Первинна вишивці те, що отак вишивається, вишивають любов? Первинна лінія, первинний, найдревніший узор – це саме оця ламінарна лінія. І найчастіше її використовують саме для вишивки дитячих сорочок. Тому що це є первинний імпульс. Пішла любов, пішла енергія. Коли ця енергія натикається на зернятко світла, ми вже маємо цей узор в ось такому от варіанті. Це означає, що імпульс любові знаходить свою пару. І як би ми оцю пару класифікували
уже коли ми візьмемо її фрагмент і замкнемо його в коло. Бачите? Фрагмент цієї пари ми замикаємо в коло і маємо в результаті найдавніший символ, який 3,5 тисячі років тому був знайдений у Китаї, а в нас, ну, як мінімум 8 тисяч років, це трипільська культура чи символи зачаття на трипільському орнаменті. І що ми тут маємо? Пару, чоловіче і жіноче, вода і вогонь. Дивіться, я не випадково одягла сьогодні оцей одяг, тому що ми справді дуже щасливий народ, бо ми спокон віку на своєму прапорі маємо перші кольори світу. І як би там не сперечалися в тому, в якому порядку, чи в якій фігурації має бути золото-блакитне поєднання, то ми маємо пам'ятати, що вода і вогонь є скрізь. У єгипетських міфах говориться, що з вод ти ясний перенаєш, вогонь, так? І з вод ти ясний перенаєш. Тому що у вогні є вода, і у воді є вогонь. І поки вони існують автономно, це лише поклик любові. Вода шукає вогонь, так? Але коли вода знаходить вогонь, то ми отримуємо другий український орнамент. Ми отримуємо заряджену воду. Це блискавка. Коли блискавка поражає воду, вода стає зарядженою. Оце вже заряджена вода. Бачите? Тому вже на весільних сорочках, на чоловічих сорочках, на дівочих сорочках ви вже будете зустрічати оцей символ. Це вже не пошук, це вже заряджена, активна, жива вода. Вода, яка творить оцей основоположний символ, який у нас теж існує з правіку, це ромб. Ромб. Дві зустрічних лінії будуть між собою творити, враховуючи, що це лінії протилежності, чоловіче і жіноче, вони будуть творити оцей красивий ромбовидний узор. А ромб фактично це вже, тобто не одна лінія така вишивається, а більше вишивається ромбом. Це вже дві лінії, які між собою поєдналися. Угу. І це дві лінії, лінії протилежностей, так? Чоловіче і жіноче. Ось вони зустрілися і взаємозарядилися між собою. На найдревніших пам'ятках української культури, от, наприклад, я була в Мізені, в музеї мізенської культури, там є, надіюсь, ще живе унікальний чоловік Володимир Куровенко, який зробив класифікацію найдревніших символів на бивнях мамонтів. Тобто це епоха мінімум 25 тисяч років. От. І там фігурують оці ромби як основні узори в різних-різних модифікаціях, які ми зустрічаємо на вишивці. І в формі перехресленого ромба Христом, і в формі ось такого квадрата, і з завитками сюди, так? Тобто, так, завиточками оцими. Неправильно я намалювала, так? З цими завиточками і без завиточків, і з точками. І, в принципі, якщо виходити із того, що ми маємо первинний символ, точка є вогонь, лінія є вода, вода є імпульс, і вода є поклик, і вода є матеріальний поклик. Творення матерії – це творення життя з води. Так? Тому можна вже читати ці узори. Всі узори, на яких буде в центрі лінії оця точка, де буде пересікання, вони будуть символізувати вже засів життя. Бачите? Засіяне поле. Це найбільш універсальний весільний символ на всіх наших вишивках, рушниках і сорочках. А на хресту як означає? Тобто лінії дві перетинаються. Дивіться, є цікаво,
що у нас є узори, які мають квадрат, так, в основі. Всі узори мають поєднання оцих чотирьох сторін площини. І якщо ми візьмемо квадрат, і візьмемо поряд ромб, так, це той же квадрат, тільки він обернений на 45 градусів. Так? І питання, чи є різниця в символах? Я думаю, що візуально є. Так, візуально є. А чи насправді є різниця, чи немає в символах? Дивіться, коли ми говоримо про вишивку, коли говоримо про... В просторі немає. В космічному просторі немає. Але тепер ми вже говоримо про вишивку, як про систему не просто символів, а кристалічних фігур, які творяться у Всесвіті перетіканням оцих всіх енергій. Одна енергія потрапляє на площину, на полотно іншої, відбивається, промінь пішов в іншому якомусь просторі, так? І починає творитися кристали життя. Ми розуміємо, що весь Всесвіт має кристалічну форму завдяки тому пересіканню тих ліній, перетинанню їх, творення різних форм, і ці форми творяться безконечно. Тому, коли ми говоримо про вишивку, то ми чітко говоримо про те, як цей простір взаємодіє з нами. Тому що коли на вишивці ми маємо ось таку чи таку фігуру, то ми маємо не площинне, ми маємо площинне зображення кристалічної фігури. Це чітко треба розуміти. Тому дивіться, що ми маємо, коли ми отаку площину з вами маємо на вишивці. Давайте ми подивимося, це площинне зображення. Отак, о, червоний малює краще. Подивіться. А тепер давайте ми спробуємо з вами допустити. Ми бачимо цю фігуру кристалічну зверху, збоку, знизу. Де ми знаходимося зараз на оцій фігурі? Що це за фігура? Збоку. А? Збоку. Ми збоку? Може бути і зверху. Може бути і зверху. Так, і тоді що це за фігура? Піраміда. Ми стоїмо з вами в даний момент або в площині піраміди і бачимо перед собою її вершину. Тобто, або ми стоїмо зверху, з цього боку, так, на вершині, і бачимо проекцію всередину піраміди. Так от, з якого боку знаходиться наше тіло? Стосовно піраміди буде, наша свідомість. Важка зовні. А я хочу вам нагадати феномен плащаниці. Феномен плащаниці пояснює тайну вишивки. Коли внаслідок величезного внутрішнього вибуху, коли тіло Христа звільнилося, енергетичне тіло звільнилося з фізичного, на його плащаниці відбився негатив, не позитив, а негативне зображення. Тепер дивіться, ми бачимо зверху чи бачимо знизу? Якщо наше тіло знаходиться всередині цього великого кристала, який ми намалюємо ось так. Так? Ось вона, діпіраміда, кристал. Так? Якщо наше тіло знаходиться ось тут, бачите, де наше тіло знаходиться? І якщо ми мислено є на вершині піраміди, то ми бачимо зверху цей узор, і це є вершина піраміди. Так? Ось він пішов узор. Але ж його негативне зображення буде ось тут, на рівні тіла, а на тіло буде передано ось це зображення. Ви бачите, як піде? Так? Так от, щоб досягнути точної передачі оцієї піраміди, з цієї верхньої точки, українці придумали сакральну техніку вишивки, яка називається низинка.
коли ви подивитеся сорочки і рушники вишиті на зимку, я вам тут зараз не можу показати, то ви побачите, що на протилежній стороні вишивки ви отримуєте негативне зображення того, що ви бачите зверху. І це означає, що наше тіло отримає точний позитивний відбиток оцього, що ми послали зверху. А чого? Ну, якщо до тіла, ну, зовні буде позитив, так? Так. Близько до тіла, ну, на тивній стороні буде негатив. Негатив. Ну, ближче до тіла знаходиться. Ні. Тіло отримує позитив до негативу. А це буде розуміти. Ага, таким чином. Таким чином. Тобто, щоб наше тіло отримало абсолютно точний відбиток енергетичний того, що ми візуально закладаємо у вишивці. Те, що ми бачимо зовні, буде зовсім іншу людину. Так. І тут, чому я вхиляюся перед гліняністю нашого народу, тому що техніка вишивки, те, що я показала ось в цій книжці «Вишивання долі», якщо людина уважно проглянеться, то вона побачить, що побачивши, як рухається нитка на полотні, бачите, як відбувається рух нитки по полотні, ви чітко побачите, яке зображення, насправді, який посил отримає ваше тіло від цієї вишивки. Вишивка хрестиком цього посилу не дає. Ми маємо зверху зображення, ми маємо зверху те, що ми бачимо, але тіло отримає зовсім інший посил. Тому в українців спокон віку вишивка була саме оця двостороння, та, яка давала можливість тіло щитувати прямо інформацію, яку ми закладали своєю думкою, своїм розумом, своїм бажанням, своєю любов'ю, своїми почуттями. Вишивка – це дуже об'ємне послання. І чому так сталося, що в нас почали вишивати хрестиком? Фактично ця деформація вишивки пішла вже десь у 18 столітті. Старовинні сорочки полтавські, наприклад, білим по білому, які вважаються найбільш енергетичними, тому що біле полотно. І бачите, тут важливий рух нитки у вишивці, важлива комбінація, важливий кристал, який ви закладаєте. Кристал, насправді, у вишивці закладені кристали. Щодо повороту на 45 градусів. Це важливо чи не важливо? Я думаю, що це дуже важливо. Як буде повернута піраміда? Ви знаєте, коли в хаті ви ставите для оздоровлення простору піраміду, то її націлюєте на північ, одним ребром на північ, для того, щоб піраміда от чітко була зорієнтована на сторони світу. Так само і в цьому просторі є, в нашому навколишньому просторі, є ця орієнтація. І тому, коли піраміда зміщується на 45 градусів, вона отримує динаміку руху, ця піраміда – статика. А це отримує динаміку руху. Але фактично тим зображує постійний рух. Постійний рух, ви маєте рацію. Це постійний рух. І подивіться, є свастичні зображення. Ну, свастя, сварга – це загалом є зображення самої структури світоруху. Так, в центрі Всесвіту, на чотири сторони. От хрест, сам хрест по собі – це є статичний, це символ статики творення Всесвіту. Якщо ми собі уявимо оцей первинний імпульс в статиці, те, що я вам показувала на лінії, ламінарний посил, це спіраль, це різного типу лінії, заламування на трипільських розписах, на наших вишивках, оці баранці, якими закручують, все свідчить про напрям руху і про закручування, динаміку руху. Так? А якщо ми уявимо просто статичний символ, момент зародження Всесвіту, великий вибух. Ось точка, ось лінія вверх-вниз, ось лінія сюди, до безконечності, і відбувається вибух, так? А цей вибух творить певний простір. І коли ми говоримо про свій земний простір, то ми його обмежуємо таким чином. Тому у всіх культурах, древніх світових культурах, в інків, в українців, єгиптян, ну, кого б не було. Оце є символом землі. Це є символом землі. Статика. Момент народження світу. Іде імпульс на чотири сторони
і верх-низ визначаються оці сторони руху, і замикається простір. І ми отримуємо каплю в світовому океані. Крапля в світовому, так народжуються зірки, так народжуються планети, так народжуються всі структури живі. Отак. А коли ми вже хочемо показати, що пішов рух, так, тоді оцей наш символ отримує ось таке, як у наш шумерських тарелях ми маємо на наших цих. Оцю от стрілочку, так? Яка буде свідчити про те, що наш простір, ой, не, да, правильно я позначила, неправильно, що наш простір почав рухатися. І рухається він за годинниковою стрілкою. Дуже часто плутається в розумінні оцього символу свастя в тому, куди він рухається. Ось загнута оця лінія, так? Вона загнулася, і дехто вважає, що коли вона загнулася в цей бік, то туди ж рухається і свастика. Це звичайна фізика. Є рух вправо і є відцентровий рух. Це дуже гарно видно по руху колеса. Коли колесо починає рухатися, на повільних оборотах ви спершу бачите, як воно обертається, а потім ви бачите, як воно починає рухатися в протилежному напрямку. Є рух і є відцентровий рух. Є матерія і є антиматерія, тому що світ дуальний у своїй природі. Тому переважання руху за годинниковою стрілкою творить нашу галактику. Бачите? Ось ми бачимо галактичний рух. Тобто, коли на вишиці ви вже будете зустрічати ті самі ромби із оцими от баранчиками, то ці баранчики будуть показувати вам рух, що колесо заведене, що воно в русі. Так? А без оцього, це є статика, це є програма, статична програма. Тому говорити про наші символи на вишиках, ну, це просто космос. Найперше, ми маємо всі структури життя на наших вишиках. Первинна структура – це, безумовно, є точка. Ми маємо багато зорів, ви можете передивитися ось там код української вишивки, і я по розділах розглядаю символ точка. Це одна із моделей світобудови, дивіться. Бачите? Точка і кола. Кола розходяться. Імпульс пішов, як кола по воді. Оце одна із моделей. Пішов імпульс і пішли кола. Так? Ці кола в нас зустрічаються на писанках, зустрічаються на вишивках. Дуже багато є моментів, коли вони зустрічаються, але найкраще вони ілюструються в гайвукових забавах. От. Тобто це просто структура. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, стає дівчина в колі, вона знаходить собі пару і починається рух і водіння по колу вправо-вліво, вправо-вліво, і закручується цей маятник життя, розгойдується. Тому точка – це, певне, найдрібніша і найсакральніший символ. Далі йде лінія, так? Лінія вгору, оці пересікання двох ліній, квадрат. Ну, квадрат, це, я кажу, це план народження Всесвіту. Це первинне зображення так званого світового дерева. Далі, від цієї точки йде імпульс вгору, йде поєднання чоловічого і жіночого. І ми отримуємо оцей символ життя в матеріальному світі, коли дуальне начало розділяє себе направо, наліво, на чоловіче і на жіноче, розділяє свій єдиний промінь, а потім ці промені сходяться, і в нас твориться. Внаслідок цього народжується трійця, народжується третє, і третє знову множить оцю структуру. Якщо ми візьмемо з наукової точки зору, це є маленька і дуже скорочена модель ДНК, так? Ось вони пішли дві лінії. Вони пішли одна напроти другої, вони пересікаються, не пересікаються, вони весь час притягуються і відштовхуються, так? Це вже за принципом фізики, знову, чоловічої жіночі. Вони плинуть в цьому потоці, в стерженні буття і на оцих полях творять життя. Питання тоді, якщо ромби вишиті догори, фактично, якщо ДНК, воно ж догори йде, напрям промінь пішов.
І тоді виходить, що потрібно ромбами вишивати більш висхідний рух, ніж горизонтальний, бо горизонтально воно буде мати, ми знаходимося тоді на площині. Все залежить від вишивальниці, від того. Ви знаєте, я от зустрічалася з багатьма вишивальницями, бачила багато різних типів сорочок. Цікаво, є сорочки, в яких дерево життя йде від зап'ястя до гори, сюди, так, на точку сил. От, до речі, людина як хрест, вона має оці точки сили, тому як вишивка захищає енергетично по точках сили. Є рукави, які вишиті звідси до гори. Тобто вишивальниця дає якийсь розвій, вона бере енергію так, через пальці, ось як ми собі можемо уявити схематично, пішла енергія звідси, вона пішла вверх до точки сили, вона замикається і розгортається оце дерево. Є інший варіант, є варіант дерева від низу до рук. Очевидно, колись люди настільки тонко розуміли взаємодію і рух цих енергій і знали, як їх можна посилати і чого. Ви берете, ви вишиваєте звідси сюди. Ви берете енергію. Це ось, це жест покрови, це жест оранти, так? А якщо жест покрови, вона бере тоді дерево, іде звідси, так? Від пальців, від цих пультів дерево піде сюди. Вона приймає енергію. А якщо вона віддає енергію, тоді в неї від точок сили піде дерево звідси і донизу. І сорочки зустрічаються і в такому варіанті, і в такому. Тепер круговий. Круговий. Я бачила на Полтавщині дуже сильну вишивку, яка дає круговий рух. Ну, очевидно, жінка самодостатня дуже сильна, яка просто закручує в собі вихор енергії. І в неї дерево йде так, так, так і так кругом. Зустрічаються сорочки, у яких не однакові узори. Ну, узори загалом не бувають однаковими. І для того, щоб збити чуже око від проникнення в оцей код, яким є вишивка, вишивальниці колись завжди робили маленьку змивку. От. Оком цієї змилки не видно, а енергетично машина вже чуть-чуть розладнана для сприйняття. Розумієте? От, оскільки людське око сприймає дуже точно геометрію, воно сканує цей відбиток, і в нього йде маленький збій. Тобто це був захист, це був енергетичний захист. І очевидно, функція сорочки в нас залежала від того, для чого вона вишивалася. Сорочки вишивалися у нас, і рушники мали масу призначень різних. Ну, скажімо, рушник як символ руху і життя, не те, що руки витирати, не ручник, от, а як символ руху, життя. Він же сам символізує поле буття, від чого в нашій українській мові, взагалі кодова мова, про яку корейський оракул Он Ці, перебуваючи в 90-му році в Україні, він сказав, що українська мова – це звуковий ключ Всесвіту. І українці несуть відповідальність за збереження своєї мови не лише перед Україною, не лише перед нашою планетою. Чому це? Ви бачите, чому? Коли ми говоримо про вишивку і говоримо про так званий рунічний тайнопис, книжка «Тайнопис вишивки», бачите, вона показує, як оці руни, які там використовують їх по-різному від незнання, але подивіться, от руна життя, літера Ж в нашій мові. Літера Ж, вона має достатньо глибоке навантаження в нашій мові, так? З неї і життя, і жито, і жінка, і жар, і всі основоположні поняття, з яких народжується життя. Але подивіться, що таке руна. Це та сама літера, але вона вже показує на оцей рух. Ось вона, бачите, спіраль ДНК в скороченому, права і ліва сторони, які творять оцю трійцю, дерево життя, творять її в перспективі вверх і вниз, які є присіканням різних енергій і роблять обертовий рух, ми ж бачимо тільки площини його зображення. Тобто сама руна, яка дуже часто зустрічається на наших вишивках,
От вона вже творить просто цілий космічний простір. Тому є чуть-чуть різниця між графікою нашого українського письма і рунічним тайнописом. Невеличка є. Рунічний набагато універсальніший. І в інків руна сімі означає мова народу. Це прамова. Руна – це мова. І в українській мові слово руна означає відлуння. Воно означає зелена рунь. Це зелене погіння, яке щойно народилося. Це початки життя. Оце є глибина поняття руна. Тому українська мова, її сакральність полягає в тому, чому вона є кодовим ключем Всесвіту. Тому що дуже точна графіка на письмі, у вишивці, сакральна геометрія української мови і фонетика, вони співпадають. У нас як вимовляють, так і пишуть. І насправді, коли взяти українську графіку, яка збережена з дуже прадавніх часів, то ми можемо знайти її сліди і в етрусків, ну, вся древня графіка, всі мови, мається на увазі письмо древнє, писемність, вона йде від оцих древніх рун. А ми десь думаємо, вони були там в Скандинавії, в кого вони ще були. Ось вони в нас працюють. А де вони працюють, то там вони вдома. Так? Тому отак ми дивимося на свою мову. Стосовно застосування рун і застосування тайнопису, полотно – це до символіки нашої мови. Поле – поняття поле, я, площини буття – поле. І звідси – полотно. І полотняний руштиш – це є символ руху по полі буття. От стосовно слова цього поля, я вам ще наведу такий цікавий приклад. Одна знахарка, російськомовна, вона розповідала, що її бабуся дуже добре розумілася на замовляння. І замовляння вона використовувала тільки українською мовою. І вона каже, і я теж використовую замовляння тільки українською, бо інакше вони не працюють. От подивіться таке замовляння. 9 братів пішли на полювання. 9 пішли, 8 повернулися, 8 пішли, 7 повернулися, 7 пішли, 6 повернулися і так далі. Один пішов і не повернувся, і хай так той біл не повертається. Спробуємо перекласти це російською чи будь-якою іншою мовою. Там 9 братів пішли на охоту. Та яка охота? Полювання – це вихід в поле буття. І ніяк його інакше не скажеш. Полювання – це вихід в поле буття. Тому у древніх наших колядках, коли співається про полювання, от що пішли там на полювання, то це не йдеться про те, що пішли вбивати звіра, а вийшли в поля буття. І про це говорить українська казка так само, про виходи в поле буття. Тому український рушник – це полотно, ткане із нитки, яка має уже в своєму творенні полотно-рушник, має сакральність, тому що рушник треба було ткати з цільної нитки. Як почав, так завершив. Тобто рушник не обрізувався, він ткався із суцільної нитки і, по суті, був аналогом творення Всесвіту. Так? Як творилися планети, творилися зірки, закладалася певна сукупність енергії, певна гармонія енергії, певна кількість стібків, рядків, певна музика душі тої жінки, яка ткала цей рушник і так далі. Рушники не можна було розтинати. І він ткався суцільним полем, 3-4 метри, параметри, повна сакральна геометрія. Тут ми просто вже деталі не вдаємося. І рушник починав працювати в долі людини від її народження до смерті. Коли дитина народжувалася, присутній був рушник і крижмо, так зване, біле поле, квадрат, чистий квадрат. До речі, я вже розпитувала в багатьох вишивальниць, бо дуже часто задають питання, а що треба вишивати на сорочках, на крижмі, коли народжується дитина? А нічого. Але тому що дитина народжена, вона подібна ангелу і має бути чисте поле. І доля починає на цьому чистому полі виживати свої руни. Запрограмовувати якось дитину новонароджену не дозволялося, тому що
запрограмовується однозначно. Кожен стібок – це вже є певна програма. Кожна нитка певного кольору – це певна програма. І це теж треба було розуміти. Ну, скажімо, червоний кольор в дитячих вишиванках не використовувався. Тому що це весільний колір, це колір крові, пристрасті і так далі. Отже, при народженні, при всіх віхах життя людини гості приходили, свята відбувалися, всі наші свята з рушниками. Весільні рушники – це ціла магія. Сімейні рушники – це ціла магія. Оті рушники, які вишивалися як ікони. Раніше рушники були іконами. Ці 3-4 метрові рушники – це і були ікони українські. Рушник в поховальному обряді, обов'язковий рушник при провожанні кудись і в той світ, і в цей світ, і куди б все відбувалося з рушниками. Наше життя без рушників собі не уявляли, але кожен рушник мав своє призначення і відповідно до того і вишивалися узори. В українців був навіть день, коли не те, що дозволялося, благословилося Всесвітом вишивання рушників. Цей день от нещодавно минув, це день Варвари, 17 грудня. День на переході, 19 грудня, завершилося річне коло. 19 грудня минало 360 днів. І от на переході завершення річного кола Варвара, яка у нас, я не знаю, це древнє божество жінки, це берегиня наша. Зараз культ Варвари як такий уже занепав, бо він вже пов'язується суто там з християнською святою, для нас це мало що говорить. Але Варвара вважалася покровителькою жінок і покровителькою долі. І тому на Варварі дівчата збиралися з молитвою вранці і співали, молилися і вишивали весільні рушники, весільні сорочки, тобто закладали свою долю. Вишивання – це святий процес для кожної жінки. Зараз про вишивання дуже багато говорять вже в різних аспектах. Вишивають котиків, песиків, картини, живопис, портрети, ікони, все, що хочеш, і називаються вишивкою. Але ми на початку з вами говорили, вишивка – це космос. Тому, напевне, треба розуміти, що живопис нитками, можливо, так як будь-якими іншими техніками, але це є живопис нитками, але це не є вишивка. Вишивка – це сакральне дійство, це творення енергетичного панциря для людини, для родини, для дому і для всього народу. Тому що властивість рушника і вишивки така, що навіть коли згорають рушники, коли згорає полотно, на які наносилися узори. Це посилання предків не згорає, воно залишається у просторі, воно залишається як лінія роду, генетичний код роду. І насправді люди забувають про вишивку, забувають про вишивані сорочки, потім проходить хвиля забуття, спалюють це все. І звідкись, ні звідки народжується знову вишивка. І якби вона не була записана генетично, то ми б вже її дуже давно втратили. Тобто генетична пам'ять, генетична руна, рунічний таємопис, записаний в кожному з нас генетично. І Україна – благословенна земля, тому що вона має в собі цей рунічний таємопис, збережений і в нашій мові, тому що мова – це особливий код, і в наших казках, тому що вони розповідають про безсмертні мандри душі в цьому світі, і це теж кодовий запис древнього знання. І на нашому орнаменті, керамічному, і на розписі хат, і особливо в наших вишиванках. Тому поки, кажуть в Карпатах, поки будуть люди розписувати писанки, доти наша земля буде благословена, і те саме стосується нашої сорочки і нашого рушника. Дякую вам. Це питання. І якщо